Новенька стійка для лапароскопічної відеохірургічної апаратури німецького виробництва нарешті з'явилась у відділенні дитячої хірургії Ужгородської міської лікарні. З цим сучасним обладнанням відтепер можливе малоінвазивне лікування хірургічних патологій у дітей, починаючи із місячного віку. Це гострий апендицит, пахвинні грижі, крипторхізм, абдомінальні форми. Діагностика, діагностична лапароскопія, біопсії. Ну, в принципі, обмежень для надання допомоги лапароскопічної апаратури немає. Ми вже готові починати. Чого нам не вистачало, це стойки. Вольф, це шикарна стойка, кстати, це безподобна апаратура. Це апаратура європейського рівня. Раніше дітей від 12 років оперували за допомогою лапароскопу для дорослих. Молодших не було можливості лікувати без відповідної апаратури, бракувало коштів. Вартість лапароскопічної стійки – 3 мільйони 650 тисяч гривень. Кошти надійшли за рахунок державної субвенції за сприяння народного депутата Роберта Горвата. А Роберт Іванович нам дав 3 мільйони 800 на апаратуру. І ми витягнули хорошу нову установку лапароскопічну. Для взрослого це 5 мм і 10 мм. Тут на цих установках порт 3,5 мм до 5. Тобто, люба травма, яка є, їх дуже багато, у діточок тим більше, ти собі спокійно заходиш портом собі 3-5 мм, і ти на великому екрані, на екрані бачиш всю червону порожнину, де яка є що проблема. Якщо ми не будемо дбати про здоров'я, про наших людей, то наше нам щось інше робити, дорога чи щось інше. Тут пріоритет зрозумілий, ми далі будемо продовжити закупляти ліки і по можливості закупляти сучасне медичне обладнання для того, щоб покращити в першу чергу профілактику, ну, звичайно, вже якщо сталося, то й звичайно відбувається. Звернувся до мене головний лікар, і я, розуміючи, що я маю можливість посприяти, пролобіювати кошти, якби там, наприклад, я не пролобіював, хтось би там з Тернополя, чи з Франківська, чи зі Львова пролобіював, чи з Полтави, але своя сорочка ближче до тіла, і мене бентежить здоров'я наших діток. Моя робота проста – зробити максимально для Ужгорода, для ужгородців, для закарпатців, для того, щоб наші дітки були здорові і росли на славу Україні. Лапароскоп уже підключений, медики готові використовувати його у лікувальних цілях. Нагадаємо, минулого року за сприяння народного депутата Роберта Горвата для Ужгородської міської лікарні придбали рентгенограф. І у нас, звичайно, у нашому травмопункті, де за сутку звертається по 69-70 пострадавших, у нас була стара допотопна апаратура. Ми звернулися до Роберта Івановича, він, хвала Богу, нам допоміг. І в 2017 році він нам дав 2 мільйони 387 тисяч на сучасну рентген-установку з цифровим перетворенням. Це нам набагато упрощає обстеження і прискорює. І маємо 100% достовірність по травмі. Це прекрасна рентген-установка з цифровим перетворенням. Він нам, що би ми не зверталися, він нам допомагає. А цього року, крім лапароскопа, планують придбати необхідне обладнання для потреб не тільки міської лікарні, а й інших медзакладів Закарпаття.